Своєрідний посібник із виховання для дітей та дорослих від Любомира Гузера презентували в бібліотеці Тімирязєва. Його до Вінниці привезла упорядниця видання Оксана Климончук. Вона разом з Блаженнішим працювала над книгою в його приватних покоях за чашкою кави та тістечком. Там він міг у спокійній атмосфері роздумувати над гріхами та чеснотами людей. Він не бачив, але так от він своїм методом якось спостерігав, як люди себе поводять, що говорять, як вони трактують один одного. Тобто в нього була дуже його особиста така поведінка щодо когось. Це повестися так, щоб ніколи нікому не створювати якоїсь прикрощі. Голосно не говорити, не сміятися. Він навіть тут говорить, не плямкати за столом. Тобто про культуру їсти ми говорили. У книзі Любомир Гузер розповідає про людські достоїнства та вади через власний життєвий досвід. Не соромиться говорити про помилки та навіть жартує над собою. Я думаю собі, що це навіть підсумок життя своєрідно Блаженнішого Любомира, роздуми про людське життя, гріхи і чесноти. Це щось таке, що постійно нас супроводжує, наше духовне життя і наше людське життя. Книгу видали 4 мовами. Передмову написав Мустафа Джемілєв, а ілюстрації до гріхів і чеснот малювали діти зі всієї України. Вони на папері відобразили своє бачення людської поведінки. Це щедрість. Це мені найбільше малюнок, я би сказала, що подобається. І він, напевно, він дуже сучасний, він дуже пасує словам Блаженнішого Любомира. Презентація такої книги саме у Вінниці символічна. Свого часу батько Любомира Гузера проходив військову службу неподалік нашого міста. Неодноразово приїздив до Вінниці і сам Блаженніший. Ця подія є дуже знаковою і важливою, тому що сьогодні ми можемо обговорити всі події, такі і державницькі, і біографічні, і чисто людські, в такому тісному колі пошановувачів пам'яті Блаженнішого Любомира. Публічні читання книги є частиною проєкту зі встановлення першого в Україні пам'ятника Любомиру Гузеру. У Вінниці вже готовий макет майбутньої бронзової скульптури. Тривають обговорення можливого місця розташування та розпочато збір грошей. Збираємо кошти, збираємо молитви. Поки що немає місця, але є багато ентузіазму. У скульптурі, як і в книзі, Любомир Гузер постає як мудрець, який залишає позаду високу посаду і виходить із Божою мудрістю до людей. Загальний кошторис проекту – 37 тисяч доларів. Марія Супрун, Сергій Кошарський. Новини. Телеканал «Віта».